Нерухомість в Україні використовують часто як спосіб заощадження та інвестування. Якщо ти хочеш дізнатися все про це з юридичної точки зору, дивись це відео. Причому рекомендую додивитися це відео до кінця, якщо ти хочеш отримати всі актуальні практичні поради від юриста. Крім того, це відео також може бути актуальне тим, хто хоче придбати нерухомість для себе. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Допомагаю зі створенням бізнесу, припиненням бізнесу, веденням бізнесу, з податками, а також з будь-якими іншими юридичними питаннями, що трапляються під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі актуально отримувати актуальні юридичні консультації про це, обов'язково підпишись на цей канал. В Україні досить небагато способів інвестувати заощаджені кошти. І один з таких способів, це, як я вже казав, є нерухомість. Мої клієнти досить часто його використовують, та я допомагаю їм з юридичної точки зору правильно це оформити. Є декілька основних способів інвестувати в нерухомість та заробити за допомогою цього кошти. Ось три основних способи. Перший – це купити просто житло на вторинному ринку та здавати його в оренду. Другий спосіб – це купити якесь комерційне приміщення, наприклад, склад, офіс або виробниче приміщення та те, що здавати в оренду. І третій спосіб – це купити квартиру в новобудові на початковому етапі і вже ближче до фіналу, тобто до здачі в експлуатацію, продати її. Найперше, що треба знати, це податкові наслідки всієї цієї діяльності. На моєму каналі вже є відео про податки при продажі нерухомості. Запрошую тебе його переглянути. Після того, коли ти вже визначився із способом інвестування в нерухомість, варто перейти до юридичної перевірки цієї транзакції. Треба все ретельно та детально перевірити. Тому, до речі, в описі під цим відео ти можеш завантажити чек-лист, на що треба звернути з юридичної точки зору перед купівлею нерухомості. Заходиш, залишаєш емейл та за мить на нього отримуєш цей чек-лист. Отже, розберемо все по ситуаціях. Ситуація номер один – це коли ти вирішив купити житловий будинок або квартиру на вторинному ринку, тобто в ньому вже жили люди і ти хочеш купити цей об'єкт. В першу чергу варто почати з того, що вам потрібно перевірити власників цієї нерухомості. Власне, вам потрібно дізнатися їх кількість, чи правильне в них свідоцтво про право власності, а також чи правильний в них технічний паспорт. На технічний паспорт треба звернути додаткову увагу, щоб переконатися, що в об'єкті, якому ви купляєте, не було здійснено незаконних перепланувань. Після того варто перевірити, чи є в об'єкті нерухомості прописані малолітні діти. Якщо є прописані малолітні діти, то додатково доведеться отримати дозвіл від органу опіки і піклування для того, щоб можна було продати і купити цей об'єкт. Також важливо перевірити, чи оплачені комунальні послуги попередніми власниками квартири в повному обсязі, щоб не отримати в спадок певні борги. Також вкрай ретельно важливо перевірити наявність арештів та обтяжень, що перешкоджають відчужувати цей об'єкт нерухомості. Якщо, в принципі, все сказане мною перевірено, то варто перейти до складення договору купівлі-продажу власне цього об'єкту нерухомості. В договорі купівлі-продажу варто звернути увагу на декілька аспектів. По-перше, це момент передачі об'єкту нерухомості. Часто буває таке, що після підписання договору ви не отримуєте безпосередній об'єкт нерухомості, а попередні власники ще живуть там певний час, місяць чи два. Також варто перевірити або вказати в договорі наслідки розірвання договору та можливість повернення коштів в разі, якщо договір буде визнано фіктивним. Також потрібно пам'ятати те, що при купівлі-продажу квартири на вторинному ринку обов'язково потрібно мати експертну грошову оцінку об'єкту нерухомості. Ситуація номер два – це коли ти купляєш якесь комерційне приміщення та будеш його здавати в оренду. Під комерційним приміщенням мається на увазі склад, виробниче приміщення або офіс. Комерційне приміщення можна купити або на вторинному ринку, тоді будуть актуальні поради ті, що я дав в ситуації номер один, або на первинному ринку. Якщо ти купляєш комерційну нерухомість на первинному ринку, тобто об'єкт ще не зданий і на нього немає фінального права власності, то тобі обов'язково потрібно звернути увагу на такі документи. По-перше, чи є дозвіл на будівельні роботи. По-друге, чи є містобудівні умови та обмеження від органів місцевого самоврядування. По-третє, чи є дозвіл на підключення всіх комунікацій, тобто там газу, світла та води. Також варто перевірити, чи все в порядку з земельною ділянкою, тобто чи є на неї якесь право оренди чи власності або користування, а також чи є якісь обмеження щодо будівництва на цій земельній ділянці, а також цільове призначення земельної ділянки. Також особливу увагу треба звернути на тип договору інвестування та на його умови. Насправді, при інвестуванні на первинному ринку виникає багато нюансів та деталей, на які потрібно звертати увагу. Якщо тобі актуально отримати якісь консультації щодо інвестування на первинному ринку, то ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, що є на цьому відео, або за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Причому зверни увагу, що купівля нерухомості – це ж не піти збігати в магазин за хлібом. Це, по-перше, великі кошти, а по-друге, можливість втратити прибутки, оскільки буде втрачена нерухомість. Тому слід все ретельно
перевірити та проаналізувати. Перейдемо до ситуації номер 3, коли ти купляєш квартиру в новобудові на самому старті будівництва і плануєш її перепродати вже близько до кінця здачі в експлуатацію. Очевидно, що на завершальному етапі можна буде продати її набагато дорожче. Тут потрібно звернути увагу на всі ці документи, про які я розказував в ситуації номер 2. В даному випадку, якщо ти на завершальному етапі будівництва плануєш перепродати цю квартиру, то ти будеш укладати договір переуступки власне прав на цю квартиру. В такому випадку немає податкового навантаження, проте досить часто забудовники беруть свою якусь комісію за те, що вони укладають з собою цей договір переуступки. Крім того, тобі треба мати на увазі, якщо ти вибираєш такий спосіб інвестування, тобі треба вибрати досить ліквідну квартиру, тому що її потрібно буде продавати за 3-4 місяці до здачі в експлуатацію, тобто об'єкт вже буде готовий, але право власності ще немає. Якщо ти її не встигнеш продати, то тобі доведеться отримати право власності, а це додаткові витрати. І потім, коли ти її будеш продавати вже на підставі того, що в тебе є право власності, то тобі доведеться заплатити більші податки. Про ці податки я вже розказував в іншому моєму відео, я рекомендую тобі його переглянути. Отже, як зрозуміло з цього відео, нерухомість – це непоганий спосіб заощадження та інвестувати. В цьому відео я розкрив 3 способи, як це можна зробити, а також розказав про юридичну сторону цих питань. Якщо тобі потрібно отримати юридичну консультацію щодо цих питань та інвестування в нерухомості, то можеш контактувати зі мною з допомогою контактних даних, що є на цьому відео зверху, або контактні дані, що є на моєму сайті. Я обов'язково тобі допоможу. Також пиши коментарі під цим відео, я обов'язково відповім. Став лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також розкажи друзям про це відео та мій канал. Побачимось в наступних відео, що є на моєму каналі.